Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова – це найбільша українська організація, до якої залучені цивільні медики-добровольці, які надають медичну допомогу в зонах бойових дій. У нас волонтери – це є одні з найдосвідченіших тренерів в Україні, які пройшли дуже багато гарячих точок. Інструктори цього шпиталю відвідали Мукачево та провели навчання по тактичній медицині. Будете бачити манекени, також у нас є відео, яке демонструємо з реальних частин. Щоб тоді, коли, не дай Бог, це станеться, щоб ваша підкірка спрацювала на такому рівні, коли вам не треба думати, згадувати, шукати щось. Просто використовуємо це для вироблення, по суті, майже умовних рефлексів. Метою заходу було навчити всіх охочих надавати першу медичну допомогу. Ми навчаємо для того, щоб війна стосується кожного і щоб вони вміли хоча б елементарні речі робити при льоті ракети, якщо хтось піде або буде мобілізований. Основна задача – це щоб кожен солдат, який буде з Закарпаття їхати, вмів користуватися всім необхідним, а також щоб кожен медик і кожен волонтер, який захоче допомагати в медичному плані, щоб він це робив грамотно, по сучасним протоколам. Це люба людина повинна це знати для того, щоб врятувати своє життя або врятувати життя своїх близьких, побратимів, друзів або сослуживців. Такий захід медики ПДМШ проводять не вперше. У нас захід сьогодні є. Цей захід уже був в Ужгороді вчора, був захід в Берегові. Ми багато працювали з студентами Берегівського медичного коледжу. Надзвичайно багато у нас було записів і вони продовжуються. Ми будемо до неділі в Ужгороді працювати з цими тренінгами. Організація такого тренінгу зайняла багато сил та часу. По-перше, зараз дуже взагалі складна ситуація витягнути тих людей, які це все організовують, звідти. Тобто, як я вже вище упомянув, це люди, які по практиці це все знають, вони переносять звідти знання сюди. Це є найважче. Одним з представників добровольчого шпиталю був Томаш Земан. Іноземець родом з Чехії, який після повномасштабного вторгнення на територію України вступив до лав медслужби та став на захист життів як українських воїнів, так і звичайних людей. Я родом з Чехії, за освітою парамедик. Довгий час я працював в лікарні, але коли почалася війна, я не зміг залишатися осторонь. І за покликом своєї душі вирушив зробити все задля перемоги України. Моєю головною місією є робота в евакуаційних бригадах, які займаються наданням першої допомоги пораненим. Для їх подальшої евакуації з лінії фронту до лікарні, так як я раніше вже працював в реанімаційному відділі інтенсивної терапії, то можу допомагати медикам в лікарні і при виникненні такої потреби. Наразі я в відпустці і хочу її використати для того, щоб разом із медиками поїхати в Краматорськ, Слов'янськ, Червоний Лиман Донецької області, де йдуть пекельні бої. Відвідали заняття не тільки лікарі нашого міста, а й звичайні мукачівці, котрі мали бажання навчитися надавати першу домедичну допомогу. Прийшла сюди в центр громадськості за інформаційним озброєнням. Я рахую, що ми зараз живемо в такий час, що дуже важливо бути в курсі всього, що відбувається кругом нас. По медицині майже нічого не розумію, але хочу знати. В умовах війни знання основ медицини дійсно важливі, адже в реаліях сьогодення вони в будь-яку мить можуть стати в нагоді та навіть допомогти вам врятувати чиєсь життя.